Не лише допомогти, а й вберегти від зараження вірусом. Цим керуються волонтери, які нині доправляють продукти ветеранам праці на Донеччині та Луганщині. Щоб літні люди не залишали свої помешкання без нагальної потреби, набори їм привозять просто додому. Як це відбувається, бачили наші кореспонденти. Встаю, роблю фізарядочку, кушаю і займаюся так. В аптеку треба пойти купити лікарства. Без діла не сиджу. У мене все розписано. До такого розкладу за майже 40 років перебування на пенсії звик житель Покровська Іван Карпов. Та останні кілька місяців життя 89-річного дідуся змінилося. Усі справи, які потребують зайвого візиту на вулицю, взяли на себе близькі. Як утро почалось? Як ти себе сьогодні чуєш? Частіші візити, регулярні телефонні дзвінки та особлива увага до самопочуття. У такий спосіб Оксана намагається обмежити соціальні контакти самотнього дідуся, щоб убезпечити старенького від небезпечного зараження коронавірусною хворобою. Ми стараємося робити так, щоб дідусь без лишньої нужди не виходив на вулицю. Але дотримуватися карантину іноді вкрай важко, зізнається пенсіонер, адже не звик сидіти на місці. Іван Матвійович понад півстоліття присвятив шахтарській праці. Мені було 23 роки, а я вже начальником участка і вивів, розумієте, відстаючий участок в передовий. 160 чоловік у мене було в моєму розпорядженні. Вручну ми працювали, бурили скважини. Потім, розумієте, вже після, коли вже все відшинствувалася вугільна промисловість, пішли комбайни. Роки, віддані вугільній галузі, запам'яталися не лише тяжкою працею. На шахті Іван Карпов зустрів і майбутню дружину. Нині у чоловіка троє синів, шестеро онуків та десятеро правнуків. Синочок Паша, а синочок Юра. Окрему увагу під час пандемії коронавірусу ветерани праці, які живуть на Донбасі, отримують і від фонду Ріната Ахметова. Волонтери доставляють літнім людям продуктові набори. Сьогодні пожилі люди – одні із самих уязвимих і нуждающихся категорій. В їх числі і ті, хто много лет самоотверженно трудився і заслужив особий почетний статус ветеран труда. Фонд Ріната Ахметова передає 10 тисяч продуктових наборів для ветеранів труда Донбасу. Продукти ветеранам праці доставляють безконтактно. Набір залишають під дверима їхньої оселі. Щоб убезпечити літніх людей, волонтери використовують захисні маски та рукавички. Посмотрим, які продукти передав тобі фонд Ріната Ахметова. Большое, прибольшое спасибо, Ренат Леонидович, за вашу помощь. Вы даете людям добра. Благодарю вас. Будьте здоровы. Наталія Луба, Олена Витік, Володимир Пельгук. Деталі.